Безплатне таксі для донорів. В Дніпрі водії задарма возять добровольців до центрів здачі крові. Через карантин запаси катастрофічно зменшуються. Така ситуація склалася, зокрема, і через те, що люди елементарно не можуть доїхати до медзакладів. І щоб поповнити банки крові, українські волонтери створили в інтернеті тематичні сторінки. Там закликають власників машин з різних населених пунктів підвозити донорів до медцентрів. Як цю ініціативу сприйняли у Чернівцях? Дивіться далі. Сьогодні 741 раз. Добровільному донору Володимиру Ніколаєву 75. Своєю кров'ю ділиться і таким чином рятує життя протягом 44 років. Він єдиний в країні герой України, який отримав звання за добровільну пожертву. Вопрос другого. Скільки ти можеш, скільки ти способен? Доказуватися в собі, що ти ще нужен. На станцію переливання Володимир Ніколаєв приїхав на таксі. На донацію його привезли безплатно. Доправку донорів роблять завдяки ресурсу Donor.ua. Ініціативу волонтерів поширило кілька служб таксі. У Дніпрі протягом останніх двох тижнів це допомогло дістатися до станції переливання 7 десяткам добровольців. Донорів у нас в зв'язку з карантином десь в половину зменшилося. Але поки що нам того, що ми заготовляємо, 20-30, буває 50 в день донорів, то нам поки що вистачає, тому що залишилась тільки ургентна допомога в лікувальних закладах. Марія Георгіївна – частий гість Чернівецького обласного центру служби крові. Мотивує те, що в свій час колись я потребувала донорської крові, і відповідно тепер я можу зробити це, так сказати, у відповідь. Пан Микола також почесний донор міста. Я приходжу сюди, тому що хочу, щоб людина, коли я здаю кров, щоб та людина вижила, а не померла. Один гемокон – це контейнер, де зберігається півлітра донорської крові або її компонентів. Це плазма отримана методом плазмофорезу. І вона в такому замороженому стані знаходиться. І для одного хворого переливається отакий пакет. Через карантин запасів значно поменшало, розповідають у обласному центрі служби крові. У звичайній своїй роботі у нас була можливість зробити запаси достатні на 2-3 тижні. Приблизно було по 100 гемоконів кожної групи. На жаль, зараз ситуація у нас більше, ніж 25-30 гемоконів по кожній групі ми не можемо досягнути. Запаси крові зменшуються через те, що донори не можуть дістатися до центру. Відтак у Чернівцях також закликають водіїв безкоштовно підвозити добровольців. Наталія Світлова, Олександр Бронський, Анатолій Никифоряк і Максим Шварцман. 5-й канал.